1824 рік. Тарасу Шевченку всього 10 років, з них 2, як він служить у дяка, вивчаючи граматику, псалтир та часослов. Але те навчання йому дорого коштує, адже той дяк, ну тобто служитель церкви найнижчого рангу, є справжнім деспотом. Змушує Тараса прибирати в хаті, відспівувати мерців псалмами і взагалі постійно чіпляється до хлопця та б'є його різками. Врешті малий Шевченко не витримує тяжкої долі і вирішує втікти. Але спершу дочікується, поки дяк знов накидається в Зюзю, а потім шмагає його сідниці тими ж різками, звершуючи таким чином акт холоднокровної помсти. Тож сьогодні поговоримо про Тараса Шевченка, будителя вітчизни, пророка українського народу, але в першу чергу такої ж людини, як і ми з вами. Та втеча показала, що в інших селах ситуація не краще, тож розчарований Тарас повернувся у своє рідне село Кирилівку до всім відомого пана Енгельгарта. Далі ви, напевне, знаєте. В 17 років Шевченко разом із Енгельгардом переїжджає у Петербург, де знайомиться з місцевою тусовкою митців – Сошенком, Жуковським, Брюловим, які врешті і викупають його іспанської неволі. Отже, на дворі 1838 рік. Правобережна Україна, включаючи Південне Причорномор'я та Крим, під Росією. Причому вся територія використовується переважно як аграрний край. Майже всюди панщина, тобто селяни залежні від поміщиків. Про жодне національне піднесення, незалежність не може бути й мови. В очах вживільного Тараса, який любить свою батьківщину, така ситуація викликає невимовний душевний біль. Додайте до цього вкрай сумну історію краю. Спочатку знищена татарами Київська Русь, потім руїна після смерті Хмельницького, а не так давно ще й невдале гайдамацьке повстання, придушене ким? Москалями. А українці що? Мовчать, терплять панщину, сплять. Як же їх розбудити через власну творчість? Картини? Не те, розумієте? Скільки ці картини побачать очей? Хіба вони дійдуть до селян? Ні, потрібно щось, що полетить поміж людей, що пробудить їх серця холодні, що змусить їх прокинутись і усвідомити свою національність. А на таке диво здатне лише слово. Пошли мені святеє слово, святої правди голос новий, і слово розумом святим, і оживи, і просвіти. Так молодий Шевченко стає поетом, але пише справжню філософську лірику з амбітною метою пробудити український дух. Перші його спроби ще не певні, тож він так про це прямо і чесно й говорить. А я тільки вмію плакати, тільки сльози за Україну, а слова немає. Ну добре, тепер ясно, що час їхати на батьківщину і шукати себе в творчості. Тож Тарас повертається в Україну, знаходить роботу, починає вивчати історичні пам'ятки. В 46-му він, вже відомий поет та автор Кобзаря, знайомиться із Костомаровим. Вступає в Кирило-Мефодіївське братство, яке пропагує незалежність української нації, за що його врешті заарештовують та відправляють назад у Петербург. Там він проводить 2 місяці в темному казематі, затриманий не стільки навіть за свою революційну діяльність, скільки за свої роботи, в яких він вже мав хоробрість та самовпевненість висміювати російську владу. Лишень послухайте, як він зображає царицю, що наснилася головному герою в комедії «Сон». «Абок його цариця не бога, мову пеньок засушений, тонка, довгонога, та ще й налихо сердечне хита головою. Так оце то та богиня, лишенько з тобою. А я дурний, не бачивши тебе цей разу, та й повірив тупорилим твоїм віршомазам. А то дурний, я ще й битий». Уявіть, як у нього в душі вже накипіла ненависть до цієї імперської влади, що він був готовий так прямо про це говорити. Але це тема для окремої розмови, а ми краще повернімося в Петербург, де Шевченко пише художній цикл, ну, тобто сукупність віршів, об'єднаних в одну естетичну цілісність, під назвою «В казематі». Один з цих віршів, «Ой, три шляхи широкі», вважається перлиною творчості Шевченка. Це вірш про те, як троє братів йдуть на чужину і... «Не вертаються три брати, плаче стара мати, плаче жінка з діточками в нетопленій хаті, сестра плаче, йде шукати братів на чужину, а дівчину заручену кладуть в домовину». Доволі типова ситуація для тогочасної України, але ж мусимо розуміти, щоб написати так сильно і чесно, треба було це пережити.
А Шевченко якраз і сам служив солдатом, а тепер сидить голодний, холодний в тюремній камері. Тож кому, як не йому, зараз сумувати і писати поезію про Україну настільки потужну, що й досі мурашки по шкірі. Але проходять дні в неволі. Уявіть, день за днем ніц не відбувається, від чого в голову лізуть думки про смерть. Невже все було дарма? А що буде після мене? Саме так народжується вірш «Мені однаково чи буду». Отут, як особисто мені видається, дуже важливо побачити, як Шевченко замислюється над тим, що його непокоїтиме навіть після смерті. Мені однаково, чи буду я жити в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Однаковісінько мені. Чи ні, та не однаково мені, як Україну злі люди присплять лукави і вогні, її окраденою збурять. Ох, не однаково мені. Більше того, ці думки про майбутнє України є єдиним, що підтримує в ньому жагу до життя, про що він пише в наступному вірші. Думи мої, ви мої єдині, не кидайте хоч ви мене при лихій годині. Так, Тарас Шевченко стає для української нації не просто талановитим поетом, а прикладом для наслідування, який показує, що можна, чи скорше навіть варто думати не лише про себе чи власний шматок землі, а про весь український народ. Бо лише так можна сподіватися на сильну та незалежну Україну, а отже і на власне щастя. І наша сучасна боротьба за схід, за незалежність від Росії, за українську мову бере свій початок саме з цих віршів великого Кобзаря. Тож не думайте, що файне слово може лише пустити мурашки по шкірі. Інколи воно здатне пробудити цілу націю. Дякую за перегляд, з вами був Макс Сущук. Звісно, я міг би зняти про Тараса з десяток таких відео, але, як ви пам'ятаєте, мушу обмежуватись програмою 8 класу. Не забувайте коментувати, поширювати це відео та підписуватись на мій канал. Є багато портретів та автопортретів Шевченка, але особисто мені найкраще запам'яталися світлини з могили поета. Тараса перепоховали на Чернечій горі у Каневі 22 травня 1861 року. За даними поліції, на панихиді було кілька тисяч людей. Ну, ясно, великий поет, але з роками кількість людей лише зростала, доходячи інколи до 10 тисяч народу. Не дивно, що через постійний наплив людей могила обсипалася, а дубовий хрест прогнив і впав. Та знайти гроші через 20 років після поховин на новий чавунний хрест виявилося легше, ніж його встановити. Він і досі там стоїть, я бачив, бо сам їздив у Канев 3 роки назад. Кажуть, що людина жива, допоки пам'ять про неї живе. Що ж, тоді навіть через 150 років після смерті Тарас Шевченко – найживіший з усіх живих.